Він тривав протягом 3 днів – з 2 по 4 липня. Участь у ньому взяли 30 бібліотекарок із Запорізької, Донецької та Луганської областей. За словами організаторів, під час триденного навчання розглядали сучасні підходи та інструменти стратегічного управління бібліотекою. Протягом 3 днів ми вивчаємо якраз, як визначити місію, як визначити цілі бібліотеки, як визначити її візію, як визначити своїх головних клієнтів і які цінності бібліотека можна давати сьогодні своїм новим клієнтам. Як результат, ми хочемо, аби кожна бібліотека все ж таки написала свою стратегію і після цього на основі стратегії планувала вже свої заходи, свої нові послуги. За останній рік запорізькі бібліотеки змінюються не тільки ззовні. Перший етап – це масштабні реконструкції, це зміни, дизайнерські зміни інтер'єрів, це сучасні підходи до оновлення книжкового фонду, до матеріально-технічного забезпечення бібліотек. З колегами ми обговорили всі ці питання. Ми показали 2 оновлені бібліотеки – центральну на Гоголя, на Маяковського 7. Сучасна бібліотека має мати сучасний вигляд і приваблювати сучасного користувача не тільки послугою, але й інтер'єром, і дизайном. І на сьогоднішній день бібліотекарі в нас дуже креативні і намагаються залучити і молодь, і активних людей, і співпрацюємо з різними громадськими організаціями, але все ж хотілося б більше інновацій, більше обладнання, більше якихось молодіжних таких просторів на базі бібліотеки.